Важкі бої по всій лінії фронту. Ворог тисне вперед у спробах прорвати оборону ЗСУ. Лиманські, Бахмутські, Авдіївські напрямки. Всюди противнику вистачає сил і засобів. Напередодні наші захисники відійшли від Ласточкіного, що поблизу Авдіївки, щоб зайняти більш вигідні рубежі та укріпити лінію оборони, повідомили в оперативно-стратегічному командуванні військ Таврія. Звільнені населені пункти Луганщини та тилові міста Донеччини Росія систематично обстрілює. Нищить інфраструктуру та будинки цивільних. Із прифронтових територій триває примусова евакуація. І про ситуацію на Східному фронті взагалі. Далі. Важкі бої по всій лінії фронту на Луганщині. Ворог щосили намагається прорвати нашу оборону. Напередодні противник штурмував у напрямку Білогорівки. Щоденно наші оборонці знищують російські підрозділи у Серебрянському лісництві поблизу Кремінної. Це скид на основі пластиду, там пластидовий стержень, і навколо нього йде шрапнель, типу мелених цвяхів. Це по потужності як 3/4 82-ї міни. Окрім скидів, аеророзвідники шукають бліндажі, позиції, техніку окупантів та передають дані про них мінометним та артилерійським розрахункам. Ота ще мішок. Мішок? Мішок? Да. Тягне на собі якийсь мішок. Цікаво. Ну, щас, походу, тут бліндаж залізить. Тут вчора накривають. Що він там тягне? Тушонку? Та попри вдалі операції, противник теж не спить, кажуть наші воїни. У нас, скажімо так, противник далеко не із простих, тому він постійно якось розвивається, що-то робить нове, викапує нові позиції, постійно якось їх улучшає, скажімо, заривається внутрі, і от чуть ли там не скоро будемо під землею з ними боротися. Важка ситуація по всій лінії фронту і в межах Донеччини. На Бахмутському напрямку напередодні наші сили оборони відбили десятки атак противника. Ситуація на Бахмутському напрямку у нас погіршується. Ворог застосовує іншу тактику, у них не м'ясні штурми. А це евакуація нашого пораненого бійця з Бахмутського напрямку. Військові 93-ї бригади дістають своїх із самісінького пекла. Застосовуються квадроцикли для того, щоб вивезти з нуля, бо там така дорога, що на автівці проїхати дуже важко. Це вже кадри 42-ї окремої механізованої бригади з-під Іванівського. Днями наші армійці вразили групу піхоти, що пересувалася на броні. А на цьому відео з-під Хромового теж відмінусовано істотну кількість особового складу росіян. Натиск ворога дуже серйозний. На Авдіївському напрямку напередодні наші воїни змушені були залишити Ласточкіне. Нині вони закріплюються на більш вигідних рубежах. Щодо Степового, то напередодні наші вояки відбили там серію атак противника. А це кадри з Авдіївки. На них знищення російських вантажівок «Урал» з боєкомплектом за допомогою FPV-камікадзе. Тилові міста Донеччини щоденно під ворожими обстрілами. Це наслідки російської війни із мирними у Костянтинівці. У неділю окупанти вдарили по місту авіабомбою та ракетами С-300. Одну людину поранило, пошкоджено понад 70 будівель. Знищено приміщення залізничного вокзалу, зруйновано місцевий храм та кілька закладів освіти. Родичі без дома, ви без роботи. Я три дня назад дом был прилет, сегодня у меня на работе прилет. Все, я дома. Я осталась без работы, без дома. Ворог біснується, тож лишатися на Донеччині дедалі небезпечніше. Нині із прифронтових міст і сіл триває примусова евакуація. Групи поліції «Білий Янгол» спільно з ДСНС та представниками військових адміністрацій вивезли всі родини із дітьми із 9 населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської громад. Реактивні системи залпового вогню постійно прилітають по селищам. Артилерія і останній час це керовані авіабомби. Серед евакуйованих 8-річна Олена. Дівчинці та її батькам вже вдруге доводиться покидати домівку. Раніше сім'я мешкала у Красногорівці, але через постійні обстріли виїхала до села Зоряне. Не так давно окупанти почали гатити вже й сюди. Ворожі снаряди не раз вибухали поруч із будинком родини. Іноді було, то
Мамка. А что ты делаешь, когда обстрелы проходят? Я сижу вот сзади, в зале. Там сажаю, это безопасно. Там нету никаких... Поліцейські вкотре пояснюють, поки тривають бої, евакуюватися з прифронтових населених пунктів необхідно, щоб зберегти своє життя. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».